2-3 місяці роботи і старенька Таврія, яку в народі називають «пиріжок», перетворилась на електричне авто. Її екологічність підтверджують номери зеленого кольору. Електромеханік із Дніпра Кім Чен Бао демонструє вантажне авто марки ЗАЗ, перетворене на електромобіль. Зараз от перед вами це Таврія пікап. Він на сьогоднішній день він розвозить квіти. Це машина для доставки квітів. Витрачає такий електромобіль менше 100 ватт на кілометр. Саме в цій Таврії встановлена прискорена зарядка. А це означає, що аби зарядитися, автомобілю достатньо всього 2 години. Здесь дизельная печка установка, вот она устанавливается, все на штатные места, вкручивается. Это магистраль, по которой идет теплый воздух, это обычный расширительный бачок, в который теперь вместо воды заливается дизель. И расходы где-то приблизительно этого бачка хватает на неделю. Стоимость заправки такого агрегата где-то 1,5 литра, где-то около 50 гривен. И вот 50 гривен на неделю отопления. Україною курсують вже більше десятка електромобілів, перероблених Ченом та його командою. Та формується вже ціла черга з тих, хто бажає перетворити своє бензинове авто на електрокар. Прибутку від такої діяльності поки що не так вже й багато, розповідає Чен. Та нині в стартапера на першому місці зворотний зв'язок від клієнтів, їх побажання та конструктивна критика. Все це заради вдосконалення. Адже є мета – створити український електромобіль нового покоління. Окрім цього, Чен захоплюється байками. Наразі готує електробайк до мандрів Європою. В прошлом году это первый электробайк, который был на мотофестивале, проехал 1000 километров. Пробег этого байка составляет порядка от 350 до 500 километров на одной зарядке, ну, как ехать, с каким темпом. Вообще, в принципе, я техникой люблю заниматься с детства. Велосипеди, мопеди, там, машини – це моя страсть. Тут в гаражі і червона Таврія, та сама, на якій Чен разом із двома друзями-ентузіастами в 2019 році здійснив поїздку від Дніпра до Берліна. Тоді подолали 4,5 тисячі кілометрів. На ній випробовують обладнання та нові технології. Чен стверджує, транспорт має бути екологічним, доступним, економним та сучасним. І цим вимогам, на його переконання, може відповідати електромобіль. Оксана Ващенко, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.